Ка вилетіла з-під коліс трактора повз пішохода на площі Петефі в Ужгороді та пошкодила стенд з окулярами. Сталося це 24 липня під час виконання ремонтних робіт. Нагадаємо, 12 липня на площі Петефі впала в люк жінка похилого віку. Йшов з пішохідного мосту в сторону маршруток на Петефі. Час пік, багато людей, і от біля цих магазинів проїжджав трактор, з-під його коліс вилетів один кусок шашки і пролетів поперек дороги. Від мене він пролетів, рукою почувствував десь пару сантиметрів. Десь на такій висоті і попала відразу в стелаж з окулярами. Звідти летіла бруківка, сюди розбила нам одне дзеркало і ледь не впав стенд. Якраз я взяла поїсти, якби це пройшла секунда, якби не цей, то попало би до мене. Я відійшла на крок десь. За дотримання правил безпеки на площі Петефі, де проходять ремонтні роботи, відповідає компанія-підрядник. Попереджувальні знаки та стрічки, зі слів Ігоря Петрики, вони ставлять регулярно. Правила порушують самі пішоходи. Вже майже рік проводяться там ремонтні роботи, вже, мабуть, не тільки Ужгород, а й вся область, і Україна знає, що там проводяться ремонтні роботи. І люди, на жаль, при проходженні цієї площі не зважають на те, що їздить техніка, проводяться якісь роботи, не обходять ці прегради. На якомусь етапі проводились всі роботи по, скажімо так, направленню руху пішоходів і так далі, але кожний день, тобто майже кожен день приходилось відновлюватися, і на якомусь етапі ми взагалі не стали це робити, бо воно просто не працює. Люди ламають, рвуть ці стрічки. Це дуже уважно роздивляюся, тому що для людини саме основне – це її здоров'я, її безпека. І на превеликий жаль, якщо ми самі не будемо про це турбуватися, то ніхто про нас не буде турбуватися. Немає дотримання правил безпеки. А хто не дотримується? Будівельники? Будівельники, я думаю, скорше всього. А от пішоходи? А пішоходи немає ніяких заперечень там, так? Нема перегородки, нічого. Не продумано. Має бути щось обгороджено якоюсь лентою, якимись знаками, так. Нет регулировки перехода, естественно, нет правил. Вони просто нема регулювання переходу, немає правил. Вони не можуть інакше поступити. А тут же, якщо нема правил, то люди чинять чисто інтуїтивно, як у звичайному лісі. Розумієте? А чим відрізняється ліс від міста? Тим, що в місті є якісь вулиці, є якісь правила. А там ми, виходить, в місті живемо, як в лісі. А так ми, виходить, в місті живемо, як в лісу. За словами директора компанії-підрядника Ігоря Петрика, обидва випадки вони перевірять. Термінів не називає.